Всім доброго дня. Я, власне, хотів, щоб ми перейшли в це конструктивне русло, і зараз ми розуміємо якби, ситуацію, яка є. Тобто я би просив, щоб ми доручили першому заступнику голови обласної ради зараз зв'язатися з головою територіальної виборчої комісії. Власне, він має дати інформацію нам, за скільки часу він може зібрати, щоб ми розуміли, коли продовжиться наша сесія. Щоб депутати, які є в залі, мали розуміння, що через 2 години буде зібрана територіальна виборча комісія. І від того ми говоримо про гарантію, і я як голова партії «Свобода» в Тернопільській області гарантую кворум, забезпечення кворуму на сесії, і щоб ми, власне, змогли приймати ці позиції. Я би просив, щоб, власне, від фракції зараз ми не переходили, скажімо, в робоче русло, і працювали в цьому руслі. Дуже мені хотілося, щоб ці слова, які сказав голова адміністрації, і чоловіче слово було дотримане. Ми розуміємо, що дане доручення першому заступнику Гочу Петру, він має виконати це доручення голови адміністрації, забезпечити роботу. А зараз, напевно, коротка перерва просила би, щоб зробити на 10 хвилин. Перший заступник голови обласної ради Тарашевський Сергій Олександрович нам дасть інформацію, на коли ми зможемо збиратися в подальшому. Дякую. Дякую. Я пропоную.